Начинаем, девочки. Встали. Пошел занавес. Національна опера – особливий світ і особливий привід для зустрічі професіоналів. Зірка балету з гучним ім'ям і криворізьким корінням по той бік сцени і на сцені, як і обіцяв, з виставою за участю студентів столичного хореографічного училища. Затамувавши подих, всі учасники процесу слідкують за кожним порухом майстра, який у свій час ніби Фігаро – і там, і тут. До поєднання роли і постаси Володимиру не звикати. Тривалий час він був єдиним у світі танцюючим інтендантом і головним солістом і директором Берлінської опери. Перетанцював усі кращі балетні партії на всіх кращих світових сценах. Всесвітня рада танцю визнала його танцівником століття. А внесок, що зробив криворіжець у становлення цього мистецтва, європейські критики вважають безцінним. Тому не дивно, що кожна поява гранд-зірки на батьківщині – подія. Історія ж із постановою студентського балету на українській сцені розпочалася рік тому. Малахов сам обирав претендентів, при цьому намагаючись задіяти якомога більше дітей. Четвертый год работаю с этим с хореографическим училищем. У меня связался очень такой тесный дружеский контакт и союз. Очень приятно видеть какие-то новые имена, новые дарования, какие-то новые росточки, новые грибочки, которые растут, которые были маленькими, а сейчас у. Для нас это праздник, потому что Киевском государственном хореографическом училище 35 лет назад существовал этот спектакль. Хореография Олега Виноградова. И в этом году у нас снова есть трехактный балет благодаря Владимиру Анатольевичу Малахову. В маленькому містечку поблизу Галіції жили дівчинка Свані та її наречений Франц. Балет «Копелія» або ж «Красуня з блакитними очима» посідає елітне місце у колі комічних вистав. Сюжет кумедний і життєвий одночасно. Сваніта любить Франца, а Франц захопився механічною лялькою на ім'я Копелія. Її автор, майстер Копеліус, вирішив допомогти дівчинці повернути коханого. Разом вони замислили авантюру, у якій Сваніта грає роль неживої ляльки. Самое сложное это было актерское мастерство, так как у нас оно, ну, как бы не очень преподается. Он очень помогает, он очень интересный человек, он может перевоплотиться за считанные секунды. Он может показать Сванильду, Копелию, Франца, Копелиуса, то есть он очень быстро, моментально перевоплощается в любые персонажи. Повнометражний балет у трьох діях – можливість проявити себе одразу кільком класам – від наймолодших до найстарших. Для учнів балетного училища це своєрідне випробування, тест на зрілість і нагорода за старанність. Кожне слово і кожен порух видатного майстра ловлять, повторюють, записують із допомогою сучасних технологій. Участвувати в цьому – це отлична можливість спробувати на такій сцені великій станцювати. Поработати з такою мировою легендою, Владимиром Малаховым, и выступать с ним на одной сцене – это вообще мы такого даже мечтать не могли. Щодо великих мрій українських леді і джентльменс в пуантах, вони пов'язані з великими сценами. Конечно, это очень сложный вопрос, но, конечно же, дальше иду работать и продолжать свою карьеру в балете. И это самое главное. Пробуюсь, за границу очень хочу. Володимир Малахов став переможцем міжнародного конкурсу імені відомого киянина Сержа Лефаря в Парижі у далекому 1989 році. Але ті відчуття пам'ятаємо. Тоді хотілося підлітати в танці так високо, аби підкорювати найнедоступніші вершини. Конечно, было бы хорошо, чтобы они задержались здесь, на Украине, но для этого нужно специальные условия создавать, для того, чтобы удержать и растить молодое поколение, чтобы оно украшало сцены наших театров. У багатьох виданнях його і досі називають очільником берлінської опери. Втім, сам Малахов зізнається, цю сторінку свого життя вже
перегорнув. Берлинская опера, я никакого отношения уже не имею. Мне даже не интересно, что сейчас там происходит, по большому счету. Хотя я общаюсь со своими бывшими артистами. У меня осталось несколько людей, которые действительно я любил и продвигал. Когда у меня есть какая-то такая возможность сделать им какой-то гостевой спектакль, то им очень приятно. Володимир Малахов і сьогодні щодня дарує велике мистецтво людям по всьому світу. Його життя – балет, а домівка – з крилами. Жизнь Владимира Малахова в самолете, он все время в разъездах, все время какие-то... Это хорошо. Лучше вот так носиться по всему миру, чем сидеть дома и смотреть телевизор и толстеть. Конечно, хочется иногда немножко побыть дома, почувствовать атмосферу домашнюю, хоть что-то приготовить. А с другой стороны, я рад, что у меня действительно так много работы. Японія, Словаччина, Куба, Китай, Туреччина. Володимир Малахов – громадянин світу, а балет – перлина танцювального мистецтва. Витонченість, сила, краса, поезія тіла, перемога над силою тяжіння. Балет – гідний тисячі епітетів і вартий тисячі слів, які, сподіваємося, ще напишуть світові критики про українських танцюристів. Анна Павкова, Максим Пономарьов, Володимир Несторов з Національної опери «Постфакт».